Українська народна казка «Молодильна вода». Був один цар і мав трьох синів. Два були розумні, а один дурний. Той цар був уже в глибокій старості. Однієї ночі мав він красний сон. Снилося йому, що є така вода, коли вмитися нею, то можна стати молодим. Рано пробудився він, став оповідати своїм синам і сказав: «Котрий з вас дістане мені тієї води, половину царства матиме». Відозвався старший син: «Я вам, тату, дістану тієї води». Зараз наказав майстрам робити корабель. В той час зробили корабель. Взяв він собі кілька жовнірів і поїхав за водою. Вже рік його нема. Середущий син каже до тата: «Я їду, аж я вам, тату, тієї води дістану». Поїхав і другий. Немає і того вже рік, а старшого 2 роки. Тепер каже третій: «Тату, я поїду, аж я вам тієї води дістану». Відповідає йому тато: «Іди, дурню, ті розумні поїхали, та й стільки часу їх немає». Почав просити тата і дозволив йому цар їхати. Поїхав він, взяв з собою лише 2 стареньких жовніри. Ну, їдуть вони морем, їдуть місяць, бай 2 місяці, нема ніде чужої землі. Їдуть далі, забачили гору, таку високу, що аж страшно дивитися на неї. Каже царевич до своїх вояків: «Підемо під нею ночувати». Приїхали під неї, стали і узріли світло в тій горі. Прив'язали корабель, а царевич пішов до того світла. Приходить туди, бачить старичка і каже: «Добрий вечір, татуню». Старичок відповів йому і питається його, звідки він там узявся. Той почав розказувати йому всю правду, який татові сон снився за воду. Каже йому той пустельник: «Є така вода, але далеко. Я тут уже 100 років живу, а ще не бачив я ні пташки, ні мурашки, аж тебе перший раз. Що б тобі подарувати?» «Подарую я тобі це весло. Щораз погорнеш ним, то й 100 миль пройдеш». Подякував старичкові, а старичок і каже: «Їдь попід цією горою, там іще моїх 2 брати живуть, ось і вони щось тобі подарують». Подякував і поїхав. Приїхав до другого знов надвечір, приходить до другого старичка і каже: «Добрий вечір». Відповів йому старичок і питає його так, як той перший старий. Він і тому всю правду каже, а старий йому відповідає: «Є вода, але ще далеко. 200 років тут живу, ні видів нікого, аж тільки ти до мене в гості прийшов. Треба тобі щось подарувати. На тобі цю сопілочку. Як прийдеш до тієї води, а та вода на дуже високій горі, то заграєш, і все сунеться на долину». Взяв царевич ту сопілочку і пішов. Але як виходив, казав йому той дідок: «Їдь до мого найстаршого брата, він також тебе нагородить, а як усе зробиш, поверни до нас звідти». Він пообіцяв, що поверне. Поїхав королевич до третього старичка, приїздить він до нього. Той старичок зрів та й каже:
Куди ти, королевичу, в далеку дорогу пустився? А він почав розповідати, що за молодильною водою татові. Старик йому й каже: «Є молодильна, вже не дуже далеко. Наш тобі три пляшечки. Як приїдеш до тієї води, набереш одну, буде миша, кинь. Набереш другу, буде щур, кинь і другу. Набереш третю, буде чиста, сховай». І ще каже: «Королевичу, дорогий, 300 літ тут живу, не видив ні пташечки, ні мурашечки. Аж тебе перший раз бачу, то прошу тебе, королевичу, будеш вертатись назад, вступи знов до мене». Ну й поїхав. Приїздить під гору, як подивився на неї, а вона така висока, більше як 1000 сажень. Наказав від'їхати кораблем трохи, вийняв ту сопілочку, що йому дав старичок, як заграв у неї, а гора і сунулася на долину. Приїздить королевич до берега, виходить з корабля, бере одного вояка з собою, іде на ту гору. Приходить до криниці, зачерпнув одну пляшку, є миша, кинув. Зачерпнув другою, щур, знову кинув. Зачерпнув третьою, чиста вода, сховав її до кишені. Іде уже звідти, дивиться, такий палац самим сріблом і золотом оздоблений, що він аж дивувався, та й каже до того вояка: «Мій тато який багатий, і немає такого палацу. Ану, зайду подивлюся». Приходить до палацу, відкриває, входить до покоїв. А в одному покої лежить сіно, а в другому жито й пшениця у великих мішках. Входить до третього покою, стоїть стіл. На нім стоїть 3 пляшки вина і лежать 3 хлібини. Сідає коло столу, п'є з однієї пляшки і крає 1 хлібину. П'є з другої, крає і 2 хлібину, і так 3-ю, і хліба знов. Напився і наївся, дивиться, лежить панночка в ліжку, спить. Будить, будить, не встає. Що робити? Бере перо в руки, пише картку, що такий-то був тут, і виходить до корабля. Сідає і їде додому, утішений тим, що є вода. Якраз погорне веслом, то 100 миль проїде. Їде він, їде, і приїхав до заклятої гори. І вздрів здалека своїх братів на ній, що вже там пасуться, бо не було в них ні хліба, ні до хліба. Тоді крикнув він до них: «Бачите, аж я татові дістав молодильної води. Ну, ходіть уже додому, і нате вам їсти». Посідали разом і їдять. Але старші радяться між собою. «То-то нас похвалять за воду», – каже старший до середущого. «Будемо татові казати, аби зробили бал. Та й, може, уп'ється найменший, а ми вкрадемо в нього ту воду. Інакше як з'явимось на очі татові?» А молодший брат був дуже стомлений, та й заснув. Брати добралися таки до тієї шклянки і вкрали, а йому положили 2-ю. Приїжджають додому, каже той наймолодший: «А я вам, тату, дістав воду». Тато каже: «Ану, дай умиюся». Дав той бідака, умився тато, однаково старий,
Тепер кажуть ті: «Що ви, тату, дивитесь на дурного? То ми воду дістали, а не він. Дали татові, умився, став молодий». Тоді тато так зненавидів того наймолодшого, що він не може вдержатися коло тата. Такий став він татові бридкий, що не хоче тато й дивитися на нього. Біда йому. Одного разу пішов тато з мамою на прогулянку і забули ключі від каси. Наймолодший син взяв 3 пояси, набрав червоних дукатів, а тато вже наказав старшому синові, аби стратив наймолодшого. Той царевич обперезався 1 поясом наголо, 2-м поверх сорочки, а 3-м поверх жилетки, і хотів іти у світ, коли входить кат до покою і каже: «Прошу, царевич, підем на полювання». Той царевич утішився і каже: «Зараз ідем». Він думав, що тато подобрішав до нього. І пішли. Ідуть лісом, зайшли уже далеко. Тепер каже той кат: «Знаєте, королевичу, що я вам маю робити?» Питається той: «Що?» «Маю вас стратити». Царевич відповідає йому: «Знаєш що? Маємо тут пса. Серце у нього виймем, а палець дам утяти. Я до тата не признаюся ніколи». І так і зробили. Царевич замотав руку, на якій відрізали палець, і пішов у світ. Той кат взяв серце і палець, приніс і віддав цареві. Пішов царевич далеко у світ і найнявся в одного купця, який мав 3 кам'яниці. Перепродував різні речі, пустив дешево все. Як почули люди, що так дешево, то йшли дуже по купці. Спродав він все до вечора і замкнув склеп. Тоді зняв з себе пояс червоних дукатів і додав до виручки. Прийшов додому, пан його питає: «Чому прийшов?» А він відповідає, що спродав все. Пан здивувався: «Там речі лежали понад 2 роки, а ти за 1 день продав». Прийшов гроші рахувати, порахував і каже: «Як би мені ще й тих 2 склепи так продати?» Але там пробудилася та панночка, якій він залишив картку, коли воду брав. І пише вона до його тата, аби царевич приїхав до неї. А тут його нема. Тепер цар просить того ката, що царевича мав стратити: «Може, ти його не стратив?» Той відповідає, що ні. Тоді цар розписав по краю, де є такий без мізинного пальця, аби дали йому знати. Ксьонди оголошували то по церквах, а той купець відозвався, що в нього є. Зараз подали діліжанс, і він поїхав. Тато, як уздрів його, обцілував. Отсів царевич свій корабель і поплив. Припливає під гору, як заграв у сопілочку, гора зсунулась. Він вийшов і забрав панночку. Приїхали до його тата, побралися, погостилися і виїхали до свого дому. Тепер живуть собі, уже і синок у них є. Одного разу синок розплакався. Батько не міг його нічим забавити і дав йому свою сопілочку, щоб дитина собі грала. А сам узяв рушницю на плечі і пішов у ліс на полювання. Та й забув сопілочку тую, що від неї гора зсувалася. Вертається назад додому, а гора стала знову висока. Вздрів, що вже не вилізе на гору, та й пригадав,
що мав 3 сестри. Він собі гадає, десь вони тут недалеко. Пустився в дорогу. Іде, знайшов одну сестру наймолодшу. Приходить на подвір'я, а там миша з карабіном бігає. Вийшла сестра, оборонила. Почав він її розповідати все, як було, та й каже: «Сестро, я хочу знати, де інші мої сестри?» Вона йому каже: «Іди, миша тебе проведе». Іде миша спереду, а він за нею. Приходить до другої сестри, а там щур з карабіном. Щур підбіг до нього. Сестра вийшла, оборонила. Увійшли до хати. Розповів і цій сестрі, як тій, і каже: «Я був би радий знати, де моя старша сестра?» Вона каже: «Ці двоє звірят тебе проведуть». Привели його до найстаршої сестри. Дивиться, а там кіт з карабіном. Кіт нявкав, вона вийшла, оборонила. Увійшли до хати, почав розповідати всю правду, як він їздив за водою татові, як оженився, як пішов на полювання. Все розповів. Вона каже йому: «На тобі цих троє звірят, як вони тобі не дістануть тієї сопілки, то ніхто тобі вже не дістане». Узяв він їх з собою і пішов з ними до тої гори. Прийшов і каже: «Ідіть, лізьте на гору». Пішли, але треба було трохи через воду плисти. Забрав кіт усіх звірят на себе та й поплив. Вилізли на гору. Каже кіт до миші: «Ти верти діру мала, а щур за тобою більшу». Провертіли, прогризли двері, взяли сопілку і пішли. Приходять до води, взяв кіт знов обох і пливуть. Щур сів котові на середину спини, а миша на голову, і пливуть. А миша з радості бігає по голові. Кіт хотів сказати: «Сиди тихо», та тільки розкрив рота, а сопілка й впала у воду. Вийшли на берег і сваряться. Питає їх царевич: «Є сопілка?» Вони кажуть, що втопили. А він каже їм: «Як не буде, то я вас поб'ю». Пішли вони назад берегом, і найшов кіт рака. Схопив його лапами, а рак каже: «Королевичу, не їж мене, бо я маю дрібні діти». А він відповідає: «Найди мені сопілку, що я втопив, тоді не з'їм». Рак пішов, шукає, нема. Виходить і каже: «Нема». Кіт посварився на нього і каже: «Іди шукай, бо як не знайдеш, то я тебе розірву на шматки, де б не був, то знайду». Пішов рак і знайшов. Виносить. Взяв кіт сопілку і віддав царевичу. Як заграв той царевич, гора зсунулася, і він увійшов до свого палацу. І з того часу жили вони собі в добрі.